Здравствуйте! Сьогодні 14 июня. Полю. Сояшник. Рімі. Довольно тут м'якенько. Трошки. Паля, оце нацепив. Буває. Коротше, полем. Сіяний 16 мая. Оце, грубо говоря, йому вже місяць. Такий соняк. Якби і непоганий. Грязнуватий трохи. Тут, напомню, одна дисковка. І дві культивації. Отак. Містами, де більше, де менше бур'яна, є сусові такі вже екземпляри. Коротше говоря, хочу прополоти. І там десь ближе туди до вихідних приїхати, це саме, євролатінгом шакнуть. Десь по літрі, не більше. Його, в принципі, може і не треба було б шакати, але є. І падалиці трошки, і бур'янець трошки є. І якби для профілактики, щоб вовчок якби тут щоб не поработав. А так, я ж кажу, є такий геть красивий. Тут града, може, тут десь моє чуть-чуть моє трохи зацепило, ну, якби, можна сказати, не було його. Тут навіть доща того, що тут 50 мм. Якби не було. Ну той, що тут 29 мая в селі був. Отак ось виходить в рядках. Сразу края. Я завжди края обходжу. А тоді вже так полю. Второю ходив передачі. А зараз третьою ходив. Скажу, а так виходить. Ну, остається, звісно, тут. Де-не-де. А, це тут виходить після колеса лапа. Тут усе хорошо порило. А тут усе дуже де колеса слабенько. Ну, коротше. Якось так. Все, тоді будемо працювати. Вчора рішив побризкати ендобором і карбамідом сояшник. Той, що 6 числа сіяв лімагрейн. І довго вітер не стихав. І вже десь около 9 часов стих. І от ми по-бистрому поїхали бризкати, то я не знімав, бо воно вже й темніло. Вірні, можна сказати, вже темно було, та й времени не було, треба було бризкати. І, коротше, чого края зразу обпалюю. Виходить, тоді сліди остаються трактора. Де, типа, заїжджаю. І тоді мені оприскувателем видно, куди заїжджати. Так що якось так. Та й виходить, ж іще, от, наприклад, ось, бачите, його тут десь отак положило, а землею возьме його присипе, і все. Ну, хоча це, звісно, поламався вже, все йому гілка. Ну, оце ось ще може і стане, а може і ні. Коротше, некоторі, бува, встають. Таке сочненький лист. Поки, вроді б, то йому всього вистачає. Ну, хоча тут без одобрення посіяно. Та весь сояшник у мене в цьому году без одобрення. Так.
все, работаем, бо время идет.